Надзвичайно теплою та вологою погодою завершується 2020 рік. Цим завдячуємо потужному атлантичному циклону над Північним морем, що з південними потоками надсилає нам тепло. За даними Черкаського гідрометцентру, завтра, 31 грудня, весь день у Смілі буде хмарним, без опадів. Нічні температурні показники опустяться до плюс 7 градусів, день температура повітря становитиме 9 градусів тепла. Вітер південного напрямку віятиме із сили від 4 до 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Отже, рік має властивості коли-небудь таки закінчуватися. І останній день року, що минає, в історію символічний. Хочеться назавжди залишити всі складнощі, що приніс 2020 рік, і запам'ятати його неповторні моменти. Це час повірити, що в новому році все буде краще, і впритул зайнятися підготовкою до подій, яка очікує нас на межі між 23 годиною 59 хвилин 59 секунд і першими секундами року нового 2021.